На момент оголошення результатів дослідження директорка навчально-виховного об'єднання номер 1 Оксана Романів коментувати ситуацію зі збудником відмовляється, оскільки не отримала офіційних роз'яснень від Департаменту освіти і науки. Проте не на камеру, говорить, працівники кухні готували і для школи, і для дитячого садка. Серед дошкільнят симптомів захворювання не виявили. Заклад досі перебуває на дистанційному навчанні. Медична директорка інфекційної лікарні Нінель Марцонь каже, за вихідні одна дитина виписалась з лікарні, з понеділка виписуються ще четверо дітей та одна доросла. Батьки дітей, що перебувають у відділенні, коментувати ситуацію у Суспільному відмовились. За вихідні дні більше дітей із НВНО номер 1 не поступало в лікарню. Температура у всіх дітей нормальна, блювоти у дітей немає, ще у декількох там є проносу в невеликій кількості, але більшість дітей вже почувають себе непогано. Медична директорка додає, за вихідні з інших шкіл з подібними симптомами були поодинокі випадки. Виконуючий обов'язки директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич каже, золотистий стафілокок виявили в 4 працівників закладу. Під час приготування їжі відбулося обсеменіння сировини та продукції. Із 12 зразків харчових продуктів у 3 стравах золотистий стафілокок. Це паелія, шніцель та інші. Далі школа може спокійно працювати, але ці працівники повинні бути відсторонені від роботи і пролікуватися. Зараз з харчоблоку вилучено всі продукти на утилізацію, проводиться дезінфекція приміщень. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш. Ті працівники, в яких було виявлено захворювання, вони зараз відсторонені від роботи і перебувають на лікуванні. Ми зараз ініціюємо питання про проведення всіх медичних оглядів у всіх працівників, абсолютно усіх харчоблоків, для того, щоб уникнути можливих таких поширень по іншим закладам. До підрозділів поліції з заявами звернулося 39 батьків, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації поліції Хмельниччини Інна Глега. Начальник відділу районного управління поліції Ростислав Онуфрієв каже, за фактом ймовірного отруєння відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Наразі вживають заходи до встановлення всіх дітей, також всіх батьків, які постраждали внаслідок можливого отруєння дітей. Наразі у кримінальному провадженні проведено велику кількість допитів, також призначено ряд судових експертиз. З дистанційного навчання заклад вийде 22 вересня, каже заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.